До супермаркета АТБ, що будується при в'їзді в місто, все-таки прокладено каналізаційний трубопровід, але не на тому місці, де планувалося раніше. В наших попередніх матеріалах ми вже розповідали про порив магістрального трубопроводу, що стався під час земельних робіт підрядними організаціями АТБ. В результаті замовники будівництва змінили проект прокладання мережі. Переписали будівельний проект заради міського водопроводу. Замовники будівництва супермаркету при в'їзді в місто переглянули проект прокладання каналізаційного трубопроводу після інциденту з проривом водопроводу. Тоді під час земляних робіт підрядної організації вийшов з ладу магістральний водогін. Місто залишилось без води на декілька годин. Представник генеральної підрядної організації пообіцяв провести експертизу та у разі доказу їх вини відшкодувати збитки. Есть проектная документация, утвержденная водоканалом и согласована с городом. Все разрешения на благоустройство прилегающей территории, на строительство у нас все есть. Мы ждем заключения экспертизы. Будем ли мы строиться? Если на сегодняшний день заключение выдаст нам, экспертиза выдаст нам такое заключение о том, что труба в непригодном состоянии, может будет ставиться ряд процессуальных вопросов относительно данной трубы. Если заключение даст такое заключение, то понятно, что это не наша вина, потому что труба уже является в непригодном состоянии. І тоді буде вже з нами прийнято процесуальне рішення. Без висунення претензій за новим проєктом будівельники перенесли каналізаційну гілку на 15 метрів далі від магістрального водопроводу та силового електрокабелю. За новим проєктом труби для стоків закладені навіть глибше, ніж водопровід. Наразі прокладання мережі на завершальному етапі. Претензію вони так і не отримали, але враховуючи, що вони, якби навіть не розбираючись, чия це була провина, вони допомогли нашому підприємству ліквідувати дану аварію. Також вони змінили проєкт і від місця аварії і далі до вулиці Комунальної вони принесли трасування каналізації на 15 метрів від тої трасування, яке вони було передбачено по проєкту. Тому зараз відстань до водогону там більше 20 метрів складає вже. І вже найближчим часом каналізація буде завершена. Вони в глуб пустиря пішли, там виконуються роботи, вони зараз дійдуть до асфальтного покриття і там вже будуть виконувати прокіл, горизонтальне буріння. Але глибина каналізації вона значно нижча, ніж теж глибина водопроводу. А зведення самого магазину протікає швидкими темпами. За попередньою інформацією, генпідрядник планує здати об'єкт в експлуатацію наприкінці вересня, до Дня міста.